чекаємо на сцену категорію Міс Шейп Ольга Вертегел. Отже, пані та панове, ми повертаємося до змагань, як анонсувалося, у нас будуть чергуватися ось під час цієї трансляції чоловічі та жіночі категорії. Відповідно, зараз ми бачимо вже перший фрагмент у змаганнях жінок, це категорія Міс Шейп. Дуже ефектна категорія. Будь так, ласка, спортсменки ближче. Обов'язково спортсменки в ній, які беруть участь ось у змаганнях в категорії Міс Шейп, мають бути на високих підборах. Зверніться до центру сцени, що, звісно, підкреслює фігуру та красу ніг, в тому числі. Категорія, на якій дуже багато звертається уваги, так, на пропорційність саме ось тіла, верхньої, нижньої частини цієї тіла, кожної спортсменки. Дуже має бути підкреслена саме жіночність, саме повернеться багато праворуч, хто для тих, хто не тямить, як то кажуть, на бодібілдингу, вони вважають, що це така суто чоловіча забавка, і жінки тут очоловічуються, що називається, так, праворуч, і їхні фігури, так, і статура, але саме категорія Міс Шейп є яскравим тому підтвердженням, що так не має бути. Повернеться, ну, власне, праворуч, цього бодібілдингу і немає. Немає права вам не представити ось цих двох спортсменок, які виступають у категорії Міс Шейп. Це Ольга Вертегел та Катерина Руч. Дякуємо обличчям до суддів. Вони обидві киянки, так розрізняти, звісно, ви їх можете по стартових номерах. 12-ка це номер, який дякуємо, у Ольги Вертегел. Дівчата. І 203-й номер, так, це той, під яким виступає Катерина Руч. Ось. Думаю, що трошки зручніше буде так вам запам'ятати. Жовтий купальник – це Ольга Вертегел, Катерина Руть – це червоний купальник. Тут в цій категорії Міс Шейп дозволяється будь-які 12, вигляди купальників. Жодних перешкод немає. Дуже багато можна використовувати будь-які аксесуари, звісно, якщо вони не перешкоджають оцінюванню. Так, то ми бачимо і браслети, і сережки. Це все абсолютно не заборонено. Чемпіонка світу 2019 року. Ну і жінки і дівчата, які виступають у цій категорії, активно, звісно, користуються аксесуарами. Під номером 203 Катерина Руч, також із міста Києва. Будь ласка. Ну, скажу, що хоч спортсменок тут небагато, але так і Ольга, і Катерина, спортсменки вже відомі, заслужені. Вже багато років, ось якщо говорити про Ольгу Вертегел, то вона багато років виступає. Дуже багато різних нагород на її різних категорій на внутрішніх змаганнях українських було. Ось цього року, 2019-го, вона стала чемпіонкою світу. Власне, спортсменка відома, досвідчена, заслужена. Ось і про це слід також пам'ятати. Ну от кому дістанеться перемога, так на відкритому чемпіонаті України, це вже ми побачимо дещо згодом. Пройшло дефіле обох спортсменок, самось. Дефіле завершується змагання у категорії Міс Шейп. Проводіть, будь ласка, за сцену. Ну, бачимо, знову ж таки, великий досвід Ольги, так? Готується до нагородження вона... категорія Міс Фітнес, а запрошується категорія Міс Шейп. Просимо. Такі повітряні поцілунки глядачам. Знову ж таки, вона прекрасно знаходить контакти з аудиторією, не лише з українською аудиторією, так на міжнародному рівні її також дуже добре знають і дуже добре реагує на неї публіка. Глядачі, що ви скажете цього разу? Хто, на вашу думку, переможець? Зараз судді оголосять переможницю. Спортсменка під номером 203 здобуває срібло. Катерина Руч. Катерина Руч все ж таки поступається у цій боротьбі, достатньо конкурентні, так, але із більш титулованою спортсменкою Катерина Руч посідає другу сходинку, і срібна нагорода цього відкритого чемпіонату України дістається саме Катерині.
З чим, звісно, можна і привітати, думаю, що ось ті змагання, так, так і те, що вона для фотографів, Катерина, будь ласка, виступала поруч із Ольгою Вертгел, архідосвідченою, так і архітитулованою спортсменкою, також має піти їй на користь. Вітаємо чемпіонку Ольгу Вертгел! Ну і ось іще чемпіонка один чемпіонський титул підтвердила свій клас. Додала вона до багатого послужного списку свого. Фітнес-клуб Sky Fitness. Вона працює в ось саме цій сфері, так, вона тренер, тренує багатьох атлетів, ну, думаю, що ім'я Ольги Вертгел, тим, хто цікавиться бодібілдингом, говорить багато що, ну, і, власне, чимало у неї вихованок, так, тих, хто, звісно, натхнений її образом, натхнений її статурою, намагається також виглядати так же ефектно, як і Ольга Вертгел. Так, нагадаю, що це не найчисельніша категорія, так, але одна із найефектніших, вважається така, одна із найелегантніших, скажімо так, у змаганнях у жінок, оскільки бодібілдинг – це такий від спорту, де будь-яка категорія, і бачили ми вже от змагання у чоловіків категорії Masters 50+, там також здивувати ефектною фігурою дуже-дуже важко, оскільки всі учасники змагань, ласка, вони чемпіонка мають прекрасну підготовку, тим більше такого рівня, як чемпіонат України. Як ми знаємо, відбувається чимало змагань в регіонах, так, проходять в Україні чемпіонати областей і більшості областей. І сам тому ось на чемпіонат України потрапляють лише найкращі, пройшовши ось цей такий відбір у своїх регіонах. Вітаємо і дякуємо Ользі.